чим більше дивлюся всю інформацію про продажу автомобілів в Германії, особо не знаю, там, як от німці це все роблять, ну, или другі, скажімо, національності, там, всякі араби, турки. Ну, наші, не знаю, як славяне назвати, но наші всі більше предпочитають експорт. Наверное, из-за того, що от де, типа, автохендлер дає гарантію на год, там даже на 2, ну, типа, вони там якось скорачують її на год, дають гарантію, що машина буде там їздити. Якщо з нею щось случається, то, ну, то есть хендлер должен його відремонтувати або ж забрати назад. І усі, скажімо так, орієнтуються на те, щоб не в Германії продавати машини, а десь за границю. Так що будемо мати на увазі таку заметку, скажімо.